заспокоимся, причем час начинать наше служение. Дякувати Богу за мир і спокій, який Господь посилає ще на цю землю. Ми чуємо, як є дорогий мир в тих країнах, де його немає. А ми будемо дякувати Богу за те, що ми маємо мир. Я прочитаю 129-й псалом з другого віршика. Господи, услиш голос мой, да будуть уші Твої внимательні к голосу молений моїх. Если Ты, Господи, будешь замечать беззаконие, Господи, кто устоит? Цей третій стишок, він говорить, якби, як ми согрешим чи нарушим волю Божу, то щоб ми не ховалися, не втікали від Бога, а прибігали до Нього і просили в Нього прощення, бо не устоїм, як не будемо просити і каяться перед Богом. І такий приклад до цього стіжка. В одній сім'ї хлопчик каже до мами: «Мама, ти скажи тату, щоб він мене не наказував, бо дуже больно, як він наказує». А мама каже: «Другий раз, якщо ти провинився, і тато схоче тебе наказати, то ти, каже, не втікай, а коли він замахнеться тим дубчиком, то ти біжи і падай до ніг його і кажи: тату, пробач. І тато не буде тебе наказувати. Та так само і ми будемо бігти до нашого Бога, падати у його ніг і просити його благословення і прощення на наше життя». Четвертий стишок каже: «У тебя прощення, да благовіють перед тобою». У Бога нашого прощення для нас, і будемо благовіть перед Ним. Давайте встанемо на наші ноги і попросимо Бога благословення на це служіння. Ми перед Твоїм лицем падаємо перед величчю Твоєю і просимо прощення, вибачення в Тебе, Господи, де ми нарушили Твою святую волю. Ти пробач нас, Ісус. Благослови це служіння, Господи. Хай Дух Святий, він іде вперед нашої програми, Господи, щоб ми переживали Твоє благословення на цьому місці. Хто буде співати, вірш розказувати, Господи, благослови хористів і всіх братів, які будуть слово Твоє, Ти благослови. Хай несеться слава Тобі в небо. Хай цей вечоровий жертвенник, він буде приятний для Тебе, Ісусе, дорогий. За все ми Тобі благодарим і славим, Бог Отець, Син, Дух Святий, повіки. Амінь. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри, за добрий час у нашому житті бути в домі молитви. Господь благословив і сохранив нас, і сьогодні ми знову прийшли на це місце, де багато раз збиралися, багато раз Господь благословляв нас, багато раз Господь навчав нас, показував, облічав нас і свою любов, доказував на тому, коли ми чули Слово Боже, коли ми чули Євангелію, і знову ми зібралися в ім'я Ісуса Христа, бо Євангелія – це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Брати, мої сестри, це є велике щастя, це є велике блаженство бути в домі молитви. Після, можливо, тяжкого труда, після забот всяких, але прийти в дім молитви. І як брат уже говорив в началі, соорудити той вечірній жертвенник, хвали і подяки нашому Господу. Він її достоїн. Слава Богу! Браття мої і сестри, я думаю, в нашій пам'яті недільний день, недільні спогади, коли ми ще раз і ще раз згадували страдання Ісуса Христа, згадували цю велику жертву, яка була принесена на горі Голгофі за Твоє і моє спасіння. І я б хотів би, як не раз браття наголошують, і всім розуміємо це, щоб не тільки перша неділя місяця слідуючого, але кожного разу ми пам'ятали за те велике, що зробив для нас Господь. Я буду читати кілька місць із Слова Божого, ми трошки порозсуждаємо і будемо звершувати молитву, просячи в Бога благословіння на це служіння. Ви знаєте, мені досить приємно є, коли, і колись так, я помню, один брат старший говорив, каже, у нас така тенденція, каже, наблюдається в християнстві, не прийшли, не вспіли ще прийти, каже, в дім молитви, і вже кажемо, Боже, благослови нас. Але сьогодні, ви знаєте, були прочитані досить важливі слова, і після того було сказано, Боже, простити нас, Господи, освятити нас. Ми розуміємо, що ми є перед Тобою, і цей день пройшов, і Ти бачив його, Господи, прости нас. І благослови нас. І я думаю, це є приємно. Я читаю місце із Слова Божого, і перше місце це буде Євангелія від святого Луки із 8 розділу, із 22 вірша. Одного дня увійшов він у човен з учнями своїми і сказав до них, попливемо на той бік озера, і відчалили. Як же плили, заснув він, і найшла буря велика на озеро, і заливало їх, і були вони в небезпеці. Підійшли ж учні і розбудили його, кажучи, наставнику, наставнику, гинемо. Він же встав, пригрозив вітрові та бушуванню води, і зупинились, і настала тиша. І сказав він їм, де ж віра ваша? Вони ж перелякані, дивувались, кажучи один до одного, хто ж ото цей, що й вітрам повеліває, і воді, і слухають його. Брати мої сестри, всі присутні на тому місці, сьогодні я хотів би при Божій помощі поговорити про ці бурі, які трапляються у світі, які трапляються в повсякденному житті, які трапляються в різних континентах цього світу. І душевні бури, духовні переживання. Ви знаєте, учені навіть доказують те, що всякі переміни є в атмосфері, і, каже, бурі, які трапляються там, вони впливають на состояння людини. Якимось чином, хто в когось, можливо, слабке серце, в когось, можливо, тиск, і вони щось своє дає, і порою, і негативне. Але Слово Боже нам каже також і за ці бурі, які встають у житті християнина. Це не значить, дорогі мої, коли ми зустрічаємо випробування, коли ми зустрічаємо бурі, то все і во всьому є винуватий гріх або наші гріховні діла. Не завжди. З одного боку, коли ми читаємо Слово Боже, ми читаємо за великих мужів Божих. Вони переживали велике Боже благословіння. Господь супроводжував їх
через їхнє життя були великі знамена і чудеса Господь робив. Але в їхньому житті зустрічалися бурі. Господь випробовував віру їхню. Господь випробовував далі своїх слуг. І вони трималися Господа. Слово Боже також нам говорить за одного чоловіка, якого ми знаємо з книги Іони, пророка Іони, самого ж автора. І ми читаємо, що і йому було дано наказ, щоб він ішов і проповідував за те, що Господь має істребити Ниневію. Але Іона, мавши щось своє, те, що він почув, то почув, але взяв квиток, як Слово Боже нам каже, і поплів у другу сторону. Ну, слово є слово, а от в мене є такий напрямок. Але там, на цьому морі, Господь воздвигнув велику бурю. І ця буря була така велика, що вона практично загрожувала життю всіх, хто був на кораблі і самому цьому кораблю. І люди почали шукати причину. Люди почали мітатися, можна сказати, по цьому кораблю. Що такое? Чого нас постигло? Спускаються в трюм корабля, а там спить слуга Божий. Ти чого спиш? Вставай, взивай до свого Бога. Ти бач, в якій ми ситуації практично смерть заглядає нам в вічі. І тоді Іона зрозумів, що він має справу з Богом, з великим Богом. І далі він не піде. І ми знаємо, який був кінець. І після того всього була проповідь для Ниневії. І Ниневія покаялася. Брати мої сестри, не раз Господь посилає у наше життя бурі із другого боку, щоб застановити нас на недобрих шляхах. Оце вже з другої сторони. Господь установляє якимось чином, і тільки Він знає як, щоб цю дитину, яку Він любить, зберегти для себе. І щоб ця людина установилася на своїх путях. Слово Боже нам оповідає за те, що Христос розказував заблудного сина, який відійшов з осель свого батька. Відійшов, сказав, тату, дай мені моє. Ще не прийшов той час, щоб ти брав, батько був живий. Для тебе насліддя було. Але прийшов такий цей порив і недобрий. Батько, віддай моє, і я піду. Пішов у цю далеку країну. Було добре тоді жити, коли було багато грошей. Було багато друзів. Але прийшов такий час скрутний, коли закінчилось все, і в той момент і пропали друзі. І почалося зовсім друге життя. І написано, що в тій країні настав великий голод. Настав великий голод, браття мої і сестри. І в той час його сумління, його, у розум його прийшло дім батька. Згадав він цю приємну оселю, ошатну, я думаю, доброго батька свого. І сказав, вернуся до свого батька. Буду разом з цими найманцями, рабами, але буду у домі батька. І він вернувся у дім свого батька. Слово Боже нам оповідає також іще один випадок, коли там був час трудний для Віфлієма. І одна сім'я вийшла і пішла на Моавіцькі поля. Мама, сини, Наймінь із своїми двома синами пішли туди. Пішли сім'я ціла, але, на жаль, події розгорнулися зовсім в другу сторону. І прийшов той час, і вони знову, вона вертається уже без нікого. З однією невісткою вертається туди, у цей город. Вертається туди. І ви знаєте, вертається в той дім, який переводиться як дом хліба. Брати мої сестри, хотілося би, щоб ми, перебуваючи на цій життєвій дорозі, розуміли те, що ми ходимо перед живим
і всемогутнім Богом. Учні були там на морі, і вони плили. Христос сказав, переправимося на другу сторону. Але і там ситуація змінилася. І ви знаєте, я хотів би, брати мої сестри, щоб ми уяснили тут одну істину. Ми всі прекрасно знаємо цю історію. Наші діти знають її, ми її читали, в недільних школах вивчають, що в цьому човні був Ісус Христос. Але постигла буря. Постигла буря, вона прийшла, а Він спав. Учні заметушилися, учні почали хвилюватися, загроза життю. Можливо, і ми так само робили, можливо, я б так само робив би. Прибігли до Його, прийшли. Учителю, ми гинемо. Смерть уже зовсім близька. Учителю, вставай. Ви знаєте, Слово Боже нам каже у другому місці, досить гарні слова є записані. Це буде Євангелія від Івана, 8 розділ також. І 29 вірш каже так. Той, хто послав мене, є зі мною. І далі слухайте, що Слово Боже каже. Не залишив мене одного Отець, бо я роблю всякого часу, що подобається йому. Чуєте, браті мої, сестри, друзі, всі присутні на тому місці. Не залишив мене Отець, бо я роблю всякого часу добре те, що подобається йому. Друзі мої, обітниці Божі, вони незмінні. Господь бодрствує над ними. І коли Він сказав, так воно буде. І коли Він сказав, що я буду з вами, ті, хто зібрані в ім'я моє, Він буде з нами. Але чи ми робимо добре те, що приємне для нашого Бога Отця? Чи ми стараємося, коли навіть приходять бурі у нашому житті, чи тримаюся ти, дорогий друже, міцно руки Божої? Чи, можливо, у нашому житті ми покладаємо надію на щось плотське, на щось земне, і думаємо, що воно спасе нас? Не спасе, дорогі мої, не виручить, не дамо ради із того всього, але одне спасе. Сильна Божа правиця, тебе і мене, алілуя нашому Господу. Це той, який надійний є і під час бурі, і під час тривог, які б вони не були у нашому житті, які б вони не були сильні. І я сьогодні молю і прошу Господа, Боже, я не знаю, що буде взавтра, я не знаю, що, можливо, цієї ночі буде, але, Господи, допоможи триматися твердо Твоєї руки. Але допоможи чинити волю Твою, Боже. І тоді, коли прийде у моє життя випробування, Боже, дай всецело надіятися на Тебе. Учні дивувалися. Кажеться, чому так? Бачачи багато чудес, бачачи багато знамен. І вони дивувалися, хто це? Що й вітри повинуються йому, і хвилі повинуються йому. А Христос сказав, де віра ваша? Де ваша віра? Ви знаєте, коли ми читаємо за життя апостола Павла, ми бачимо не раз те, що його супроводжувало випробування, бурі в житті. І не тільки там, що були і на морі, це були смертельні опасності. І він описує, скільки він раз був у цих всіх переживаннях. Але разом з тим, він дякує Богові, що при всьому тому Бог був і з ним. Бог був з ним. Пригадаймо тільки, браття мої, сестри, оцей випадок, коли вони там пливли, у цьому морі. І коли день, другий, тиждень, нема сонця, не видно. Шторм великий, море штурмує. І далі Слово Боже нам каже, коли це продовжувалось, то написано, русський переклад каже, «Іщезла всякая надежда ко спасенню». Все, кінець. Але в той час на тому кораблі був слуга Божий. Йому явився ангел і сказав, не бійся, Павле, не бійся. Господь, я своїми словами передам, сохранить, ніхто не загине, ніхто, корабль буде розбитий, але з вас ніхто не загине. І тоді Павел ободрився і сказав, прийміть піщу. Мені було отак і так відкрито. І в кінці мав право сказати,
я все зробив. Я тічення совершив, віру сохранив, невзираючи на те все, що його спіткало. Брати мої і сестри, всяку журбу, всяке переживання ми повинні принести до Ісуса Христа. Говорю сьогодні в першу чергу собі, а потім і всім вам слухаючим. Я розумію те, що ми переживаємо, і за цей край, звідки ми виїхали, де ми родилися, де ми проживали хтось і основну частину свого життя. Але, дорогі мої, люди нічого не зроблять. Ми бачимо, що затіяно, скільки крові вже пролилося. Одне, ми повинні покласти повністю надію на нашого Господа. Господи, вступися. Господи, розреши цю справу. Боже, допоможи. І я вірю, щось в Господніх планах є скрито, дорогі мої. В Господніх планах щось там закладено. І Він знає, як для України, так і для цієї країни, де ми живемо, і для всього народа Божого. Він має свій план. А найперше всього, це був план для спасіння. Щоб ти і я був у Церкві Божій. Щоб ти і я мав живу віру у Сина Божого. Щоб ти і я всякого часу тримався благословенної руки Господа. Я розумію, у цій нелегкій земній нашій долі є такий псалом: не пройтимемось ліс і скорботь. Хто живе по Ісусовій волі, радість неба дає тим Господь. Ми будемо, браття мої сестри, нуждатися перед нашим Господом. Ми будемо представати перед Ним. Ми будемо просити: Боже, укрепи, благослови, допоможи нам у нашому житті триматися Тебе, триматися Євангелії, триматися вічного Твого Слова, щоб дійсно, коли прийдуть ці бури, ці переживання у нашому житті, ми були вірні Тобі. Ми не ушли в сторону. Ведь як багато тих уйшли і сказали: де Бог? Я Його не бачу. Чому спіткало то у моєму житті? І пішли, і більше не вернулися. Хай Господь збереже тебе і мене. Хай Він хранить нас на Його дорозі, і хай ім'я Його буде благословено і прославлено. Амінь. Молимося. Твоя обітниця говорить, коли даже мати забуде своє дитя, яке вскормила, яке родила, то я не забуду тебе, бо тому що я викарбував тебе на долонях своїх. Алілуя тобі, Господь! Ми славимо ім'я Твоє, що Ти віддав своє життя за нас, що Ти пролив свою святу кров за нас недостойних, нещасних грішників, Господи Боже! Ти віддав своє життя. Хто б міг віддати за тих нещасних, за тих бідний, Господи Боже вічний, можливо, за доброго і то б, хто прискнув би, але Ти віддав своє найдорожче, Ти віддав свого Сина, який віддав своє життя. Алілуя тобі, Господи Боже, що ранами Твоїми ми ісцелилися. Всі ми блукали, як ці вівці, Господи, не знаючи пастора, не знаючи правильної дороги, але Твоя благодать коснулася нас, і Ти, Господи, привів нас у свій двір і став нашим пастором. Алілуя тобі, Господи, за це. Я прошу Тебе, Господи, благослови це служіння, Христос. Благослови братів, які будуть ставати на те місце. Благослови наш підростковий хор, наших дітей церкви, Господи. Благослови. Хай вони мають успіх і благословіння у служінні. Але в першу чергу, хай вони мають страх Твій божественний за те, щоб, Господи, ходити правильно перед Тобою, боятися робити гріх. І тоді я вірю по своїй обітниці, Ти будеш благословляти їх. Господи, вірші, остальні псалми, які будуть, Господи, Ти благослови, молитви, хто буде представати перед Тобою. Хай все і в усьому, Господи, ім'я Твоє возвеличиться, як всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа по віки. Амінь.
Боже великий, могутній та добрий, як дуже ти любиш людей. Ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози стираєш з очей. Ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Чи ми заробили любов твою, Боже, пороках усіх та гріхах? Захинули всі ми, та ти доторкнувся проміння, сяйну у серця. Захинули всі ми, та ти доторкнувся проміння, сяйну у серця. Хвала тобі, Боже, за нашу планету, за наші щасливі серця. За хліб, що ми маємо, за ласку й турботу, за наші на небі місця. За хліб, що ми маємо, за ласку й турботу, за наші на небі місця. Нехай живий світ принесе щиру вдячність тому, хто від смерті нас спас, хто кожного з нас береже, опікує, хто небо веде усіх нас, хто кожного з нас опікує, хто небо веде усіх нас. Слава Богу. Тебе, лучший друг, мой любящий спаситель, хочу прославить я от всей души. Благодарю тебя, мой дивный искупитель, что был со мною в буре, был со мной в тиши. О, дай мне не забыть то чудное мгновенье, о, дай мне не забыть твою любовь, Отец. Дай мне любить тебя так искренно, так нежно, чтоб верен был тебе я до конца, Творец. Дай мне любить тебя так искренно, так нежно, чтоб верен был тебе я до конца, Творец. Верну ты мне любовь, которая остыла, зажжёг светильник мой, когда угас. Теперь и жизнь в душе иная наступила, и слёзы радости текут из моих глаз. О, дай мне не забыть то чудное мгновенье, о, дай мне не забыть твою любовь, Отец. Дай мне любить тебя так искренно, так нежно, чтоб верен был тебе я до конца, Творец. Дай мне любить тебя так искренно, так нежно, чтоб верен был тебе я до конца, Творец. Теперь веди меня
ты сам своей рукою, тебе от сердца я хочу служить. Пошли мне больше сил остаться лишь с тобою, ведь скоро ты придешь, дай только свято жить. О, дай мне не забыть то чудное мгновенье, о, дай мне не забыть твою любовь, Отец. Дай мне любить тебя так искренно, так нежно, чтоб верен был тебе я до конца, Творец. Дай мне любить тебя так искренно, так нежно, чтоб верен был тебе я до конца, Творец. Thank you.
Слава Богу. Господь для нас подарував дуже чудовий час, і ми є щасливі тим, що ми є на цьому місці і прославляємо ім'я Господнє. Тому хай Господь благословить кожного із нас, і так само наших підростків, хай їх Бог благословить за цей чудовий спів, щоб ті слова, які ми співаємо, вони були в нашому серці і в нашому житті. Ви знаєте, я якось на роботі раз працював, і прийшов один американець, і він, це було дуже гарне місце, і таке в'ю, як ми кажемо, дуже красиво було. І він прийшов, вийшов на другий поверх, став біля вікна і почав співати пісню. І я по цій мелодії зрозумів, що це християнська пісня, яка говориться про діла Господні, про те, що Господь сотворив дуже гарно цю землю. Ви знаєте, це дуже приємно почути, тому що зараз мало людей таких зустрінеш. Я би хотів прочитати місце з Писання і пороздумувати трошки над ним. Це в Ісаїї записано в 55 розділі, 6 вірші. Говориться так: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». І ще одне місце хотів би прочитати. Є записано Псалом 26, з 8-го вірша, 8-й вірш. «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Слава Богу! Ці слова сьогодні є до кожного із нас, і саме перше, вони є до мене. Давид сказав таке слово, він каже, буду казати, промовило серце моє, за тебе промовило моє серце. Настільки його серце було чутливе до Бога, що він почув, що Бог хоче сказати до нього. І він каже, шукайте мого лиця, це Господні слова, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Цим словом я би хотів звернутися, як до себе, так само і до вас, щоб ми шукали лиця Господнього. Ви знаєте, є дуже важно для нас шукати лиця Божого. Якщо такі мужі Господні, як в Ісаї говориться, як Давид говорить, такі мужі, вони казали, що потрібно шукати лиця Господнього, то що вже тоді нам? Як нам потрібно шукати лиця Божого? Ці мужі, вони були пророками, вони чули Слово Господнє. Вони були з Богом, вони могли переживати присутність Божу. Вони розуміли і знали, що таке є Господь, тому що вони жили в цьому. Но вони казали, будемо шукати Господа. Тим більше для нас, які живемо в цьому світі, ходимо на цій землі, бачимо ці випробування, які зустрічаються для нас, нам потрібно шукати лиця Господнього, для того, щоб пробувати з Ним. Це дуже є важно нам це зрозуміти, щоб ми шукали лиця Божого, щоб наше серце відчувало голос Господній. Ще такий приклад хотів би привести. Ви знаєте, звичайно, рідко зустрінеш зараз таких людей, які розмішляють над Словом Божим. Я також якось на роботі працював і чую, два американці між собою почали розмовляти, і вони почали розсуждати за Слово Боже. Почали розсуждати, і досить так глибокі такі місця з Писання беруть і розсуждають над ними. Я підійшов до них і похвалив їх, і кажу, ви знаєте, це дуже є приємно це чути, що ви можете про Бога розмішляти, про Бога говорити, шукати Його близості, щоб бути із Ним. Тому що зараз таких людей мало зустрінеш, бо люди більше, коли зустрічаються, говорять за бізнес, за діла, за щось друге, але не про Бога і не про Слово Боже. Но як є добре спілкуватися про Господа, спілкуватися про Слово Боже, тому що воно приближує людину до Бога, тому що людина становиться ще ближче до свого Творця, вона розуміє, що Бог хоче для неї сказати, а Бог говорить через своє Слово. Це Слово Він залишив для нас. Ми повинні в ньому пробувати для того, щоб Бог робив свою роботу і надалі над кожним із нас. Ви знаєте, тому ми повинні брати приклад, як і Ісая говорив, так само і Давид говорив, щоб ми шукали лиця Господнього. Це є дуже важно для нас. Ісус Христос, який прийшов на цю грішну землю, Він проповідував слово життя. Але люди, вони ходили за Ним, але люди були різні. Я би хотів відвести людей на такі три категорії, які можуть бути, хоча їх можна розділити набагато й більше, люди по-різному вони відносилися до Ісуса Христа. Саме перші люди, це були ті люди, які йшли за Христом, це були цікаві люди, з цікавості просто. Послухати, що Він сьогодні знову нам скаже. Вчора Він ісцілив одного чоловіка, побачимо, кого Він сьогодні ісцілить, побачимо, яке Він чудо сьогодні зробить. І ці люди кожен день, вони були біля Ісуса Христа, але тільки вони із-за цікавості біля Нього були. Вони просто, їм було інтересно це. Ви знаєте, якщо щось трапляється, то саме щось таке трапляється, то саме перше там появляються ті люди, які мені цікаво, досить інтересно подивитися. А що ж там таке проїсходить? Це люди, які цікавляться тільки. Але вони не вникають у глибину того, про що говориться, про що говорив Ісус Христос.
Другі люди, які слідували за Ісусом Христом, це люди, які були такі, які хотіли Ісуса Христа зловити на слові. А ну, можливо, він зараз щось скаже таке, і ми його можемо зловити на цьому слові. Ми йому зараз скажемо таке, і він не буде знати, що нам відповісти на це. Ви знаєте, з тих багатьох добрих вчинків, які Ісус Христос робив, ісцеляв, уздоровляв, говорив слово життя, вони не бачили з тих добрих вчинків нічого доброго. Вони лише тільки шукали знайти якийсь такий вчинок, що він зробив недобре. О, він порушує суботу. Ми за це йому скажемо. Ось його учні їдять оцю пшеницю, ми йому за це скажемо. Ви знаєте, ці люди, вони хотіли зловити Ісуса Христа тільки на слові, але вони від щирого серця не хотіли вникати в ці слова, які Ісус Христос говорив. Ці люди, вони не бачили з тих багатьох слів добрих, які Христос говорив, вони ні одного слова собі не приймали до серця. Вони лише тільки шукали хоча б одне слово знайти з цих всіх слів Його, щоб за це слово зацепитися і сказати, що не так. Але були такі люди, які шукали Господа від щирого серця. Були такі люди, які прагнули, які жаждали. І цими людьми я би хотів, щоб були кожен із вас. Я і ти, дорогий брат і сестра. Той, хто прагне. Ви знаєте, Слово Боже говориться так, Івана записано в 7 розділі і в 37 вірші говориться таке слово. Що в останній день свята Ісус Христос стояв і говорив так, це 7 розділ. 37 вірш говориться так. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Ви знаєте, це слово, яке Христос сказав, воно не відносилося до всіх людей. Це слово якраз відносилося до тих людей, хто прагнув. Воно не відносилося до всіх. Воно говорилося тільки до тих, хто жажде, хто має цю жажду для того, щоб це слово сприйняти. Він каже, хай прийде до мене і п'є. Ось тих людей, я би хотів, щоб ми сьогодні дали собі запитання. Я привів тільки таких три приклади, які люди можуть бути. Де сьогодні ти знаходишся? До кого ти можеш себе віднести? До кого, коли ти приходиш в зібрання? Можливо, ти собі думаєш, щоб лише тільки відбути зібрання і все, а далі знову своїми справами займатися. Задай собі таке запитання. До кого ти відносишся? Чи ти шукаєш Господа всім своїм серцем? Чи ти шукаєш Господа щиро? Чи твоє серце є відкрите для того, щоб Бог вливав свою благодать і свою силу в твоє життя? Щоб Господь міг використовувати тебе для слави Божої? Ви знаєте, я би хотів такий приклад привести, хто шукав Господа. Хто якраз шукав Господа? Коли Ісус Христос прийшов до книжника, до фарисея, то ця жінка Марія, вона його зустріла. Вона сльозами ноги йому омивала волосся, ноги йому обтирала. А фарисей собі так в своєму серці осуждав його. Но вона слухала всіх слів Господня, яких Господь говорив. Вона ці слова вона складала в своєму серці. Ця жінка, вона шукала близості до Господа, бути із ним, бо вона розуміла, хто вона є перед лицем Господнім. Вона не шукала того, щоб себе виправдати. Вона не шукала себе в тому, щоб поставити себе вищою над кимось. Ні, вона себе умалила. Вона зустріла Господа так, як належало було зустріти. Слово Боже нам говорить такий приклад за Давида. Який Давид був? Хоча він був і грішний, він багато грішив і недоброго робив. Но зато Давид міг каятися перед лицем Господнім. Давид міг знаходити таку можливість, щоб своє серце перед Богом розкаяним привести перед лице Господнє і сказати, так, я зрішив, я є грішний, я недобре зробив. Він знав, як потрібно шукати лиця Господнього. Слово Боже нам так само за це говорить, щоб ми шукали лиця Божого, щоб ми пробували із ним. Ви знаєте, ще написано так, коли ми повинні шукати лиця Господнього? В Ісаї якраз говориться, ми повинні шукати тоді, коли Він є близько, коли Ісус Христос є близько біля нас. Нам Слово Боже нагадує таку історію в Марка, є записано в 10 розділі 46 вірша за сліпого чоловіка, його звали Вартимій. Коли Ісус Христос проходив поруч біля нього, йшло багато людей, цей чоловік, він почув. Він почув, хоч не бачено, він почув, що проходить біля нього Ісус. І він в своєму серці дав таке, якби завдання. Або я зараз буду його кликати, або ніколи. І він почав кликати до лиця Господнього, він почав кликати ім'я Господнє. Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Хоча люди йому за це казали, що ж ти робиш, але побачили, що він просить. Він просить, бо він хоче ісцілення. Ісус глянувся над ним. Клич його, шукай його, коли він є близько.
В Єремії є написано 29 розділ з 12 вірша. Я би хотів це місце прочитати. Говориться так. «І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислухатися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». За що я би хотів ще раз підчеркнути? Шукати лиця Господнього всім своїм серцем. Тому що це і дуже важливо, як для мене, так і для тебе, щоб ми всім своїм серцем шукали лиця Господнього. Ви знаєте, ще є написано так в Псалмі 131-му, говориться з 3-го вірша, Давид говорить, «Не війду я в намет свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова». Я себе ставлю на це місце, ви знаєте, я є далекий від того, від тих слів, які Давид сказав. Тому що є воно так, дійсно, коли за цей день наробишся, прийдеш додому, ще якась суєта, чи ще щось може бути. І так, знаєте, не від щирого серця шукаєш лиця Господнього. Чого я говорю? Це говорю до свого серця. По цих слів, які Давид сказав, що каже, не знайду очам своїм дрімання, повікам своїм сну. Ми скоріше хочемо заснути і лягти спати, тому що сон, він є солодкий. Але ви знаєте, ці слова Давида, вони мене заставляють задуматися над життям і над тим, як я шукаю лиця Божого. Як я шукаю лиця Божого? Давид не хотів шукати сну. Він не хотів засинати, що все добре, помолився і все. Не раз стаєш на коліна і молишся, але відчуваєш, що ще не все. Потрібно далі молитися і кликати до Бога. Але хочеться й молитву закінчити, бо хочеться вже спати. Але Давид каже, не дам для очей своїх сну, поки не знайду місця. Поки не знайду місця, поки не знайду, що Господня присутність є поруч зі мною. Що Бог, Він робить роботу свою в моєму серці. Що Бог є зі мною. Коли Бог наповнить моє серце, Бог наповнить мої уста, ось тоді я заспокоюся. Ось тоді я буду довольний, тоді я можу лягати спати і віддихати. Але ця суєта світу, з якою ми зустрічаємося, ці випробування, які в нас є, це все є для того, щоб ми могли оцінити цю можливість, яку ми маємо шукати лиця Божого, цей час, який ми маємо, щоб ми ним дорожили і шукали лиця Божого, щоб пробувати із Господом. У мене є рідні мої, які живуть на сході України, я часом до них дзвоню і цікавлюся, що там і як, там є двоюрідні браття, вони молоді хлопці, одному 19 років, другому 27. І ці хлопці, вони так розказують, тому що їхня мама, вона ходить в зібрання. Каже, колись, то люди, вони ходили так не дуже часто в зібрання, а сьогоднішній час, кожен день є зібрання в них у Донецьку, кожен день вони збираються на молитві, кожен день шукають лиця Божого, тому що прийшов дуже тяжкий час у їхнє життя. Дуже тяжкий час. Вони не знають, чи зможуть завтра проснутися, і чи будуть живі, чи ні. Можуть бути вже мертві. А чи примирилися з Богом? А чи знайшли мир із Господом? Чи примирилися із Ним? І тому кожен день там є зібрання, кожен день моляться, взивають до Господа, шукають лиця Божого. Їм не до сну, їм не до цього. Вони переживають за те, щоб примиритися з Богом. Настільки є важливо для мене і для тебе це розуміти. Ми маємо чудовий час. Бог для нас дарував цей гарний час, мирний час. Але ми не знаємо, що завтрашній день для нас принесе. Тому я закликаю, як і себе, як до себе я це проповідую слово, так і до кожного із вас, щоб ми шукали лиця Божого, поки Він є близько, поки Він проходить поруч тебе, біля мене, щоб Він пробував в моєму і твоєму серці, щоб ти і я, щоб ми відчували, що ми є із Господом, ми наповнені Божої благодаті і Божої сили, і ми готові Його славити і величати ім'я Його. Є за що Йому дякувати, є за що величати нашого Творця, бо Він залишив славу неба і на цю грішну землю прийшов заради мене, заради тебе. Він заплатив велику ціну. Він свою святу кров пролив за те, щоб ти його славив і життя своє доручив у його руки. Хай ім'я Боже буде благословене. Йому хвала хай буде повіки. Амінь.
Дай серце
ребятам, що закритай дверю. О, мой друг, прийди к нему, Богу ти служи, друг мой, ти йому отдай серце, бо тебя там що закритай дверю. О, мой друг, прийди к нему. Наша жизнь трудна на сей дороге, много здесь сильней на земном пути. Друг мой, ты читай Слово Божие, и тогда возьмет Бог тебя. Богу ты служи, друг мой, ты ему отдай сердце, бо тебя там все закритой дверью. О, мой друг, приди к нему, Богу ты служи, друг мой, ты ему отдай сердце, бо тебя там все закритой дверью. О, мой друг, приди к нему. Для Бога, чтобы быть не с ним в том святом краю. И всех вас, друзья, приглашаю, кто священный дом небеса. Богу ты служи, друг мой, ты ему отдай сердце, бо тебя там все закритой дверью. О, мой друг, приди к нему, Богу ты служи, друг мой, ты ему отдай сердце, бо тебя там все закритой дверью. Запутано все в этом мире греховном, и не найти нелегко ту, что надо дорогу. О, Иисус, не оставь, и со мною прибудь. И я слышу в ответ, я твой истинный путь. Но увидев полегче и шире дорогу, остановишься вдруг ты в раздумье немного. И уж хочется вновь с той тропинки свернуть. Но Иисус говорит, я твой истинный путь. Встретив сладкий соблазн, удаляешься снова, и тогда, как слепой, уж не видишь дорогу. Но напомнит Иисус, ты меня не забудь, дай мне руку твою, я твой истинный путь. Ты неверно идешь, слышу голос чужой, я тебя поведу по дороге иной. И сомнения уже овладели чуть-чуть, но заверил Иисус, я твой истинный путь. И от жизни устав, ты уж валишься с ног. Рядом нету того, кто тебе бы помог. Все охотно забыть, беззаботно уснуть. Но поддержит Иисус, Он твой истинный путь. О, Иисус, как легко мне с тобою идти. Ты поддержишь всегда и утешишь в пути. Твердо верю тебе, нет сомнений ничуть. Дорогой Иисус, ты мой истинный путь. Аминь. Устал, устал, устал идти в пути.
не знаешь, как тернистый путь пройти. А рядом, рядом Бог с тобой идет. Ты посмотри, Он сил тебе дает. Но без Христа не сможем никуда. И на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. Ведь будет время, время мы пойдем. В небесный Божий дом мы все войдем. Не будет больше там нужды забот. Там царствует, господствует Христос. Но без Христа не сможем никуда. И на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. Не уставай, иди, иди вперед. Награда верных только в небе ждет. Ты отложи земную суету и поспеши скорей, иди к Христу. Ведь без Христа не сможем никуда. И на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. Но без Христа не сможем никуда. И на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. И запоем хвала. Да будет благословенно имя Господа. В Библии написано: Господь крепость моя и щит мой. На Него уповало сердце мое, и Он помог мне, и возрадовалось сердце мое, и я прославлю Его. Псалом 27:7. Мне хорошо с Иисусом жить. Как часто говорят у нас, что жить ужасно тяжело. Для них и солнце свет погас, и все вокруг темным-темно. А я хочу сказать о том, что хорошо на свете жить. Как хорошо, что мне Творцом дано трудиться и любить. Как хорошо, что я венец всего живого на земле. И то прекрасно, что Творец дал сердце, любящее мне, и дал Он разум мне, пусть невысокий, чтоб мог творить и познавать. Его творенья смысл глубокий, вселенной тайны открывать. А в эту плоть, сей прах земной, Он дух вдохнул мне вечный свой. Как хорошо, что на пути в отчизну милую идти мне помогает сам Господь, даруя силу зло бороть. Но, может, скажут мне, что я, забыв все скорби бытия и воспарив на крыльях грез, забыл,
что в мире много слез, но нет, скорбей гнетущий яд не раз встречал я на пути, не раз, как раненый солдат, я падал и не мог идти, не раз житейской волной я был бросаем на утес, а там, разбитый и больной, я лил потоки горьких слез. Но всякий раз во тьме скорбей, дрожа под тяжестью креста, я взором пламенных очей молил о помощи Творца. И, о блаженство, всякий раз Он избавлял меня тот час, из рва на крыльях поднимал, и я от счастья трепетал. Да, хорошо на свете жить, страдать, бороться и любить. Чем глубже скорбь, тем ближе Бог, а с Ним и ад я превозмог. Да, хорошо на свете жить, в Его любви всегда прибыть, и сердцем радостно гореть, и песни славы Богу петь. Хвала Тебе, Создатель мой, хвала за жизнь, за дар святой, хвала за то, о чем мечтать не смел, хвала за райский мой удел. Аминь. Слава Богу. Все, что нам на свет рождается, весь готов, кто счастлив.
Дорогі мої брати і сестри, Церква Господа Ісуса Христа, ви знаєте, коли рука Господа Ісуса Христа торкається струн нашої душі, тоді по правді наша душа співає. Я сидів сьогодні на цьому зібранні, слухав слова проповіді, слухав вірші, слухав ці псалми і насолоджувався. І зараз хотів би трошки підвести риску під наше це зібрання. Починаючи це зібрання, брат Іван говорив і нагадав нам історію про Іону, який надумав втікати від Господа. Бог його посилав, але він вирішив не підкоритися Богові і направив свій шлях в другу сторону. І він розказав про те, що на його дорозі настала буря. І всі, хто там були на тому кораблі, всі почали молитися своїм богам. Хто якого бога знав? А Іона, який знав живого бога, він спустився на самий низ і просто безпечно заснув. Заснув і не розумів, не знав, що на нього, так як і на всіх, хто були на тому кораблі, чекає смерть. Але він просто безпечно спав. Він втікав від Господа. І коли втікав від Господа, то його доганяв Господь і не дав йому просто втікти. Брат Міша, який говорив другу проповідь, він говорив і прочитав місце із Ісаїї і закликав: «Шукайте Господа, доки можна знайти його. Шукайте, доки він близько». І він втікав від Господа, і його настигла буря. Ми не зговарювалися і не назначали тему, але так було волі Божій вгодно, щоб друга проповідь була для того, щоб нас закликати: шукайте Господа. Люди, які втікають від Господа, вони попадають в бурю. Люди, які шукають Господа, вони знаходять Його. І я також хочу, так як би сказати, продовжити цю ж саму тему. І хочу зачитати місце, яке записане в Аввакума. Читаю другого розділу. «Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб обличчя, що, виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповідатиму на жалобу мою». А Господь відповів та й сказав: «Напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав. Бо ще неумовлений час це видіння, і поспішає кінець, і не обманює. Якщо б протягнулось, чекайте його,
бо воно конче прийде, не спіткнеться. Ось надуга, не просто душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Дорогі мої брати і сестри, я сьогодні хотів би поговорити про те, чим відрізняється віруючий від невіруючого. Ми можемо думати, що віруючий – це той, який постійно ходить до церкви. І це є так. Але є дуже багато людей, які ходять до церкви, і все-таки вони не являються віруючими. Є дуже багато різних церков в цьому світі. Є церкви, де служать живому Богові, є церкви, де служать ідолам. І те, що люди ходять до церкви, ще не означає, що ці люди є віруючі. Хтось скаже, що віруючий – це той, який не робить багато великих гріхів. Ми знаємо із Слова Божого, що немає таких людей, які не грішать. Всі люди согрішають. Але віруючий – це той, який не робить великих гріхів. Але і це не робить людину віруючою. Хтось, можливо, скаже, що віруючий – той, який правильно вдягається. Але, дорогі мої брати і сестри, це також не робить нас віруючими. Хтось скаже, що віруючий – це той, який правильно розмовляє, в якого чиста мова, який постійно молиться. Але є дуже багато людей в цьому світі, які гарно розмовляють, які не говорять нічого лишнього, які не обсуждають, але це не робить їх віруючими. Яка різниця між віруючими і невіруючими? Дорогі мої брати і сестри, віруючі – це ті, які знають Господа. І сьогодні ми саме для цього і приходимо на наші зібрання. І сьогодні ми саме те і чули і на цьому нашому зібранні. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. І призивайте Його, доки Він близько. Сьогодні Господь є разом із нами. І сьогодні ми можемо знайти нашого Господа. Як ми можемо пізнати нашого Господа? Люди можуть пізнати тоді, коли Господь відкриється їм. Люди можуть пізнати Господа тоді, коли Господь відкриється їм. А Господь відкривається тим, хто шукає Його. Хай допоможе нам Господь завжди на всякому місці шукати нашого Господа і бути вірними Йому. Амінь.